найкрасивішому, найприємнішу і найсвятковішу акцію «Подаруй солдату свято». Ми збираємо посилочки для солдат. В них ви можете покласти все, що хотіли передати для своєї близької, дорогої людини. Солодощі, дитячі малюнки, листи. Бажано дати свій телефон, щоб могли до вас позвонити. Може, колись підтримка ваша, якусь таку хвилину потрібна. Якісь прикраси, може, діти зроблять, вже передали. Ялинкові. Обов'язковим атрибутом має бути лист, написаний солдату, і бажано дитячі малюнки. Закінчується акція 25 грудня. Всіх бажаючих просимо приносити посилочки до нас в координаційний центр, вулиця Червоного Хреста, 16. Ми закликаємо всі волонтерські організації міста Луцька і області об'єднатися в цій акції, щоб наші хлопці на передовій відчували, що вони потрібні, їх люблять і чекають. І від цього їм буде тепліше там, в цю холодну пору.